Я хотіла би вас, по-перше, привітати в цій чудовій залі тих людей, які завжди стоять на передовій, бо сама дуже довго віддала свій час. 8 років я працювала дільничним педіатром, тому дуже поважаю все, що стосується первинної допомоги. Ну і саме головне, мій уклін за те, що ви, не дивлячись на те, що вже 6 годин, але зал повний і люди дійсно виявляють зацікавленість. Шановні колеги, я вам хочу розказати дуже коротко, бо час, я розумію, що вже його немає, питання, які стосуються сьогодні паліативної допомоги. Треба сказати, що все, що стосується паліативної допомоги, сьогодні чогось воно ввійшло у моду, ми багато про неї говоримо, але сьогоднішнє життя, на жаль, потребує швидкого вирішення цих питань. Паліативне, нормативне правове регулювання паліативної допомоги, воно почало з 87-го року, що стосується 98-му році, це паліативна допомога дітям. Сьогодні внесена в закон України нашу основну конституцію медицинську про внесення змін до основ законодавства, статтю про паліативну допомогу. В цілому паліативна допомога – це підхід, що дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів, їх сімей, що зіткнулися з проблемами, пов'язаними з небезпечними для життя захворюваними, шляхом запобігання та поліпшення страждань за рахунок, надзвичайно важливо, раннього виявлення, ретельної оцінки та лікування болю та інших фізичних симптомів, а також надання психосоціальної та духовної підтримки. Тобто будь-яка допомога, яка сьогодні чомусь називається паліативна, але має або суто медичний, або суто соціальний компонент, вона не є повною мірою паліативною допомогою. Відповідно до рекомендацій Ради Європи, всі фахівці, що працюють у сфері охорони здоров'я, повинні добре знати основні принципи паліативної допомоги і вміти застосовувати їх на практиці. Існує трирівнева градація паліативної допомоги. Перше – це паліативний підхід, який повинен мати будь-який спеціаліст. Загальна паліативна допомога – це ті люди, які за фахом частіше все ж таки стикаються з пацієнтами, які потребують паліативу. А спеціалізована паліативна допомога – це вже склад спеціально підготовленої команди з питань паліативної допомоги. Паліативний підхід реалізується в установах і службах, які періодично дають медичну допомогу пацієнтам з паліативної допомоги. Передусім, це лікарі загальної практики, тобто це ваші колеги, лікарі-педіатри, інші спеціалісти амбулаторної мережі та стаціонарів, спеціалісти інтернатів також. Методи купірування симптомів, принципи спілкування з пацієнтами і його рідними, прийняття рішень відповідно до принципів паліативної допомоги – це основні навички, які повинен знати кожний лікар і передусім це лікар первинної медицини. Мультидисциплінарний інтегральний підхід в паліативній допомозі – це основне, що сьогодні застосовується. Це координація лікарів загальної практики, вузькопрофільних фахівців, спеціалізованої медичної допомоги і немедичну допомогу в тому числі. Особливістю паліативної допомоги є у дітей є різноманітність можливих організаційних моделей. Ну, по-перше, це універсальні, це ті, хто і сьогодні надають цю допомогу, починаючи від центрів первинної медицини, консультативно-діагностичних центрів, швидка допомога, лікарі іншого загального профілю і так далі. Основні – це центри відділення, ліжка дитячої паліативної допомоги, виїзні бригади паліативної допомоги вдома, респіси, програми горювання. А також є спеціалізоване відділення і лікарні за профілем безпосередньої патології. Особливістю паліативної допомоги є також і такі моделі, які стосуються відділень паліативної допомоги, які краще все ж таки для дітей створювати на базі багатопрофільних дитячих стаціонарів, бо вони все ж таки, за даними закордонних фахівців, де це давно вже розвинено, до 30% пацієнтів можуть потребувати дітей штучної вентиляції легенів. Паліативна допомога у дітей і хоспісна так звана, паліативна допомога у дорослих – це дві дуже великі різні речі. Для дітей все ж таки ми стараємося не застосовувати поняття «хоспісна допомога». Тобто, якщо сказати умовно, хоспіс – це по одним визначенням, це людина, яка вже сюди поступає для того, щоб піти в інший світ, від 0 до 2 місяців перебування або до 6 місяців. Паліативна допомога для дітей, вона може бути, дитина може народитися, наприклад, сапалічний синдром, і вона передається до 18-річного віці у стані паліативний пацієнт в дорослу мережу.
Тобто для дітей ми не говоримо про хосписи, ми кажемо про паліативну допомогу. Принципи розбудови паліативної допомоги. Мультидисциплінарність, доступність, якість, гуманність, безкоштовність – це надзвичайно важливо. Спадкоємність і співпраця державних, громадських організацій з надання паліативної допомоги пацієнтам і їхнім родинам. Потреба у паліативній допомозі. Те, що я вивела з різних джерел, в цілому десь вона коливається від 0,1% від кількості дитячого населення України. Яка структура безпосередньо саме потреб у дитячій паліативній допомозі? Якщо у дорослих це 80% онкологія, то у дітей це всього 8%. Інша патологія складає 92%. І особливо це майже половина вроджені вади розвитку і неонатальні стани. 30% хвороби нервової системи. Це за даними Російської Федерації. Я не буду далі дуже подробно казати. Більше ніж у 80% пацієнтів на термінальних стадіях онкологічних і інших хвороб виникає різного ступеню біль. І тому сьогодні для усунення фізичного болю є 5 базових принципів, визначених Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Я не буду їх перераховувати, шановні колеги, але надзвичайно важливо, що сьогодні ми маємо різні опіоїди, які є на території України. В тому числі ми маємо сьогодні таблетований морфін, який ми можемо застосовувати, який може виписувати будь-який лікар первинної медичної допомоги. Сьогодні не існує лікарських засобів максимальної дози для сильнодіючих опіоїдних аналгетиків. Тобто, якщо пацієнт потребує знеболення, то доза не є якась або мінімальна, або максимальна. Якщо вона не визиває знеболення, ми повинні нарощувати. Більше все ж таки, слава Богу, для дітей не характерний больовий синдром, але доросле населення, ми це знаємо, достатньо велика кількість, яка потребує від цього дуже-дуже сильно страждає. Нормативна база, яка на сьогодні у нас є з питань паліативу, це базовий 41-й наказ Міністерства 13-го року, а також є спільний наказ Мінохорони здоров'я, Мінсоцполітики, який в 14-му році вийшов, який є порядок взаємодії суб'єктів для надання соціальних послуг паліативного дому, догляду вдова невиліковним хворим. Тобто цей наказ, він впроваджений, якраз співпраця між закладами охорони здоров'я і соціальними працівниками, але більшою мірою він по суті, не впроваджений на території. Крім цього, є наказ 311-12 року, який має уніфікований клінічний протокол паліативної медичної допомоги при хронічному больовому синдромі та адаптивна клінічна настанова контроль болю. Сьогодні робоча група Міністерства охорони здоров'я вже відпрацювала 2 клінічних протоколи і 2 настанови, що стосується знеболення у дітей і знеболення у дорослого населення. Але в зв'язку з зміною нормативно-правових актів сьогодні ми просто дуже, ну, скажімо так, ретельно думаємо, яким же чином її впровадити, бо документ напрацьований, просто чудовий документ, і я думаю, він був би інструментом для кожного лікаря. Крім цього, надзвичайно важливий оцей наказ 183 «Лікарські засоби для надання паліативної хосписної допомоги». 7-го державного фольмуляру. Крім цього, наказ 420 – про затвердження методичних рекомендацій розрахунку потреби населення у медичної допомоги і наказ про впровадження медико-технологічних документів і стандартизації паліативної допомоги. Критично важливою частиною паліативної допомоги, я ще раз кажу, це є знеболення. І обертаючись до цього, ми сьогодні маємо низку законів, низку норматив, які стосуються призначення наркотичних анальгетиків, але я хочу зупинитися тільки на деяких з цих, це перш за все оці два стани, це постанова 13-го року 333, яка стосується порядку придбання, перевезення, зберігання, відпуску, використання і так далі психотропних речовин-прекурсорів. А також наказ Міністерства охорони здоров'я 494 про деякі питання також, тобто по впровадженні цієї самої постанови. На чому я хочу тут наголосити, шановні колеги? Я хочу наголосити на тому, що на сьогодні є цілий ряд пунктів, підпунктів, я просто раджу їх, будь ласка, просто їх сфотографуйте, тому що для вас це є певна підстава, яка стосується можливості виписування рецептів. Сьогодні дійсно виписування рецептів
дуже серйозно облегшено. На жаль, той страх, який зберігся у лікарів, що стосується призначення особливо засобів наркотичних для знеболення, от, він все ж таки ще нас обмежує доступність до наших пацієнтів. Але треба сказати, що при паліативній допомозі сьогодні кількість виписаного наркотичного анальгетика не обмежується нормами, що представлені у підпункті 1.22 правил. Тому сьогодні може бути виписаний у кількості, передбачений 15-денним курсом лікування. Це особливо важливо для населення сільського, яка важко просто доступність до надання медичної допомоги. Хворий чи особа, яка здійснює за ним догляд, член сім'ї має право особисто отримувати за підписаним рецептом наркотичні анальгетики безпосередньо в закладі охорони здоров'я або фармацевтичному аптечному закладі. Ті основні критерії якості паліативної допомоги, які повинні застосовуватися на рівні сімейного лікаря, це дотримання передусім принципів паліативного підходу, діагностувати паліативного пацієнта вчасно, володіння інформацією про алгоритм надання паліативної та хоспісної допомоги, залучення необхідних служб, своєчасне інформування керівництва закладів охорони здоров'я, виявлення потреб пацієнта, в тому числі знеболення, соціальні підтримці, а також при необхідності хоспісної допомоги. Володіння принципами, навичками комунікації з паліативними пацієнтами і облизками, знання використання трирівнього підходу до знеболення, знання правил та виписування наркотичних анальгетиків, володіння методами купірування симптомів, у тому числі знеболення, як на наркотичними, та антинаркотичними анальгетиками. Я хочу в цьому плані представити перший підручник «Паліативна та хоспісна допомога», який написаний фахівцями нашої академії і профільною кафедрою паліативної та хоспісної допомоги. Це перший підручник на теренах Радянського Союзу. Взагалі таких підручників немає більше. Будь ласка, звертайтесь до нього, тому що ті розділи паліативної допомоги – це повна конкретика. Що робити, коли робити, як розмовляти і так далі, і тому подобне. Будь ласка, звертайте на це увагу. Хочу ще презентувати журнал, який сьогодні є. Реабілітація та паліативна медицина. До речі, в одному з номерів цього журналу 16-го року повністю є методичні рекомендації, що стосуються застосування, виписування рецептів, правил, нормативів якраз з питань знеболення, в тому числі наркотичних засобів. Можна дуже швидко це знайти. Берете, набираєте на російською мовою група компанії «Медексперт». Це велика низка журналів, це і сучасна педіатрія, і здоров'я. Здоров'я жінки, там велика низка журналів, наша академія працює спільно з цією групою компаній, і в тому числі цей журнал, будь ласка, можна використовувати, і ми відкриті до спілкування, відкриті до друку. Все, дякую за увагу.